Гість сьогодні нашої студії Олексій Гетьман, військовий аналітик. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що завітали в неділю до нас. Доброго дня. Пане Олексію, отже, Крим. Наша розвідка повідомляє, що окупанти вивозять зараз з Криму свої сім'ї, продають нерухомість. З чим ви можете це пов'язати? Ну, не всі окупанти, тільки керівництво. Рядовий состав, там не їм навпаки розповідають, що все буде добре, все під захистом, все під контролем, як це вони завжди роблять. Вивозять своїх, свою родину вивозять, ну, генерали та старші офіцери, які розуміють, що буде відбуватися, і або мають ту інформацію. Ну і так само ті колаборанти, які зрадили нашу країну, вони розуміють, що їм вони не потраплять, ну, вони не будуть розглядатися якимось міжнародними судами, вони будуть розглядатися українським судом, бо вони щонайменше скоїли злочин, який попадає під статтю 111 «Державна зрада». Тому вони тікають. З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з тим, що вони розуміють, що наш контрнаступ, він незабаром відбудеться, і що одна із головних завдань на цього контрнаступу – це звільнення півдня країни і тимчасово окупованого Криму. Як це буде відбуватися? Де насправді будуть наші атакувальні дії? Це знає виключно наш генеральний штаб. Він планує ці дії. Я думаю, що вже вони прописані. Бойові розпорядження вже готові для всіх підрозділів, які мають приймати в цьому участь. Але ми розуміємо, що без звільнення Криму, ми дуже хочемо, щоб це відбулося, тому що це є політична дуже важлива складова, коли, не якщо, а коли росіяни втратять свій Крим, і ми його повернемо до України, я думаю, там почнуться дуже такі процеси, руйнівні процеси всередині Російської Федерації, і це допоможе нам, коли там почнеться безлад всередині Росії, ну, деокуповувати інші території. Оце на мій. А щодо ситуації от в Новій Каховці? Тому що там дуже така суперечлива ситуація трапилася. Спочатку була інформація, і все здавалося так, що окупанти полишаються, населений пункт, відступають, але зараз з'явилася інформація, що там пройшла ротація. Наскільки от для цих територій притаманна така ситуація і притаманні такі дії росіян? Ну, ротація взагалі вона відбувається в будь-якому підрозділі. Це ситуація нормальна для будь-якої армії під час бойових дій. Чому виникла помилка? Тобто була інтерпретація, що вони виходять, і потім була спростована ця інформація, що це не відхід військ, а ротація. Чому здалося тим нашим спікерам, нашим речникам, що це саме відвід військ? Тому що, ну, при ротації, звичайно, такого не роблять, як робили росіяни. Вони під час цієї ротації почали вивозити, ну, грабувати, простіше кажучи, там пральні машинки, праски, ну, те, що вони... Мародьорять, то, що вони роблять. І коли от виїжджала перша, ну, от ті, які виїжджали з награбованим, ну, це склалось, ну, це реально склалось враження, що люди просто відходять. Ну, під час ротації зазвичай так не робиться, хоча вони грабують постійно. А вони от пограбували, виїхали, потім заїхали вже нові люди. І, ну, я навіть не впевнений, що треба було вибачатись, просто треба було внести, ну, поправку в те, що, ну, ви знаєте, це була така, їхні дії були дуже схожі на втечу. Тому ми, і речники, ну, не треба тут лаяти наших людей, які з... повідомляли про те, що це ротація, тобто нічого страшного, ну, що це бігство. Ну, не бігство, ротація, просто ротація дуже схожа на бігство була, тому отак і повідомили, нічого страшного тут немає. Зараз ротація, думаю, що незабаром вони із Каховки, з Нової Каховки ми їх виженемо. І буде вже справжнє бігство. Вони зараз підсилюються там? Ну, там підсилюватись, ну, там багато різноманітної інформації, і чому довіряти? Ну, була от десь не більше тижня тому інформація, що туди в Мелітополь приїздить поїзди з ув'язненими жінками, що вони формують якісь жіночі батальйони. Ну, невідомо, що там відбувається насправді, але відомо достеменно ось що. Туди приїжджала вже російська національна гвардія, до речі, в них теж є національна гвардія, сьогодні свято, хочу всіх приречних причетних привітати з цим святом. Переможемо.
Ось вони приїхали туди наводити лад, бо там мародерство, порушення будь-якої дисципліни військової. Ну, армія там повністю деморалізована. Тут це тому, що ці, там багато людей, яких вигнали з правого берега, і вони бачили, як вони відступають, коли вони боролися за човни, коли вони там нагодували раків. Ну, от, і потім туди навіть приїхала ФСБ російська, щоб наводити лад. Підсилювання чи якісь там дії, ну, там є, вони постійно, вони знаходяться неподалік від міста Херсона, вони мають можливість правий берег обстрілювати з артилерії, поки що їх треба відсунути. Ну, є таке правило, щоб якесь місто забезпечити від обстрілу, треба відсунути ворога щонайменше на 25 кілометрів, бо це є прицільна дальність, далекобійна зброя, там 155 калібру, тому поки що вони там тримаються, поки що вони обстрілюють. Але і там потужне групування, ну, це мінус. А плюс те, що вони деморалізовані, і це підтверджують от саме цими приїздами Нацгвардії російської і ФСБ туди. Медведєв заявив цього тижня, що якщо ми підемо на Крим звільнювати, то Росія застосує проти нас ядерну зброю. Наскільки взагалі можна дослухатися або взагалі вірити словам Медведєва? Не можна. Дивіться, в нього інколи висловлення, він таке каже, що ну, вони зараз всередині в інформаційному просторі Російської Федерації готують своє населення для того, що росіяни будуть переходити від наступу до оборони. Ну, це ж треба якось пояснити. Почав Медведєв. Він сказав, що вони воюють, ну, це те, що росіяни воюють проти НАТО, він, не тільки він, там багато хто вже неодноразово казав, але він уточнення зробив, що це дуже цікаво. На території України проти росіян воює 3 мільйони 600 тисяч військовослужбовців НАТО. Ну, як йому, от що можна, от після цього, якщо людина це ляпнула, ну, що можна слухати, яких з його висловлення? З приводу ядерної зброї. Це не перша загроза, і я розумію, що всі ми розуміємо, що це не остання загроза. Було попередження безпосередньо, навіть там не по якимось каналам зв'язку, а приїжджав директор ЦРУ в Росію. Я думаю, в тому числі він передавав те, що не можна навіть по закритим засобам зв'язку передати. Наші партнери по НАТО повідомили, якщо Росія попередила, якщо Росія застосує ядерну зброю, що зробить у відповідь блок НАТО. І не просто, що буде погано росіянам, вони приписали чітко, що буде, що вони зроблять. Росіяни, я так розумію, подивилися і зрозуміли, що засобів захиститись від такого удару в них немає. Ну, пройшла така, ну, правдива, не придає інформація, що першим, по-перше, що вони зроблять, вони потоплять весь Чорноморський флот, плюс там ще якісь рухи і ніякий бункер, безпосередньо Путіна не врятує, тому що в них є зброя, яка може пробити там будь-які бункери. Тому і попередили, що по-перше, втопить Чорноморський флот, а по-друге, просто його уб'ють, не рахуючи всього останнього, що вони можуть зробити. Тому лякалки будуть продовжуватись, але, скоріш за все, от зараз, ну, про Білорусь ви запитаєте, да? Про роззброєння. Продовжити, звичайно. Ну, я розумію, для чого це робиться? Для того, щоб... Одно за інше цепляється, вибачте. Поки що прокоментувати. От росіяни намагаються поставити ядерну зброю в Білорусь для того, щоб розширити оці свої ядерні погрози. Ну, це дійсно це небезпечно для Європи, бо ці самі ракети, які в них там є, ті самі «Іскандери», вони літають на 500 кілометрів, тобто вони можуть долітіти до Польщі, навіть там до деяких районів Німеччини. В Пентагоні дуже стримано прокоментували оці намагання росіян розмістити цю зброю. Поки що з їхніх розвідданих, я думаю, що це іменно саме розвіддані, а не якась аналітика, ознак того, що ядерну зброю навіть тактично хочуть застосувати росіяни чи з Білорусі, чи з Росії, чи взагалі з океанів, ми розуміємо, що в нейтральних водах плаває багато човнів з ядерною зброєю. Поки що ознак того, що вони збираються це застосувати, немає. А всі ці розмови, ну, це знов-таки спроба налякати не керівництво наших партнерів. Там люди дуже гарно все розуміють, в них є інформація, розвіддані, вони цим оперують. А саме пересічні громадяни, які починають
Ну, вони, ну, будь-яку людину це прилякає, що неподалік розміщується ядерна зброя, і вона може потрапити, ну, в це місто, де вони мешкають. Чому вони цього не бояться, останнє, не бояться робити? Вони ж вийшли з договору про нерозповсюдження, який був підписаний в 2010 році Обамою та Медведєвим і ратифікований в Російській Федерації в 2011 році. Зараз вони вийшли з цього договору, тобто, по великому рахунку, вони, ну, міжнародне законодавство не порушують. Як це не дивно, ну, я вас і хотів про це спитати. Ну, реакція ж має бути Європи і Сполучених Штатів, взагалі цивілізованого світу. Ну, на якій підставі в чужій країні ставити своє ядерне озброєння? По великому рахунку, і країна, яка має ядерну зброю, може певні тактичні чи інші засоби розміщувати в інших країнах, теж, які не мають, які не мають власної ядерної зброї, але можуть приймати на своїй території ядерну зброю, якщо там є бази інших країн. Це є таке в світовій практиці. Я думаю, що росіяни з Білорусі – це такий перша спроба, тому що далі, ну, я не думаю, що Білорусі дуже сильно когось налякає. Але ми ж пам'ятаємо Кримський кризис, ми ж пам'ятаємо 62-й рік, і це може, вони далі можуть на Кубі, наприклад, спробувати розмістити ці ракети. Тобто вони, оце є ескалація, яку Росія, таким чином Росія намагається тиснути наших союзників та партнерів по цій війні, для того, щоб послабити от цю підтримку, яку нам надають. Ну, подивимось, хто кого придавить. А яка взагалі зараз от ситуація з озброєнням росіян? Тому що, наскільки мені відомо, то вони вже не можуть постачати за контрактами озброєння, наприклад, от в Індію. То чим вони собі можуть постачати? Два слова про ядерну зброю. Ядерна зброя має термін зберігання, тобто термін придатності. Вона не може бути... Ну, ми розуміємо, що в бомбі, що в головці ракети знаходиться ядерний заряд, і він теж має період полурозпаду, він розпадає. Тобто він стає більш брудним, і він вже може не відбутись ланцюгова реакція, тобто ядерний вибух. Термін придатності майже всіх ядерних запасів Російської Федерації вже пройшов цей 20-річний термін придатності. Це не означає, що вони вже не можуть вибухнути. Ну, це як от Шрёдінгера. Може, чи не може, там 50 на 50. Тому вони не поновлювали, тому що в них не вистачає коштів поновити боєголовку, ну, поновити ядерний заряд, який термін придатності закінчився. Ну, це дуже, дуже коштовно. До речі, от це є, це ядерний заряд, який не може вибухнути, а просто може розсипатись там десятки, не сотні кілограмів цього там радіоактивного елементу, то що там плутонію, уран. Оце є брудна бомба. Брудну бомбу ніхто не робить навмисно. Брудна бомба – це ядерна бомба, термін придатності, який вийшов. Постачати озброєння іншим країнам, ну, вони собі, вони виймають з стратегічних складів для себе, ну, принаймні важку техніку, куди їм ще комусь постачати. Їм, ну, ви 100% чули, як на їхніх пропагандистських каналах, ви ж маєте за цим слідкувати. Так. На жаль, це я розумію, як це важко слухати. Вони сказали, що... танки Т-34, які стоять на постаментах, як пам'ятники, якщо зняти, то ми отримаємо, почекайте, важко сказати, вони отримують потужну ще одну танкову армію, яка може вирішити питання, і знов-таки там до Ла-Маншу там за 3 дні. Ну, що коментувати? Але все-таки, що з озброєнням? Нема в них можливості виконувати свої контракти, тому що, по-перше, для того, щоб постачати озброєння, ну, Т-34, ну, Лаос передав 301 Т-34 Росії. Я думаю, що якщо Росія, Індія почне постачати Т-34, Індія буде проти. Країни, яким постачають на ринки озброєння, вони купують високотехнологічну сучасну зброю. Для того, щоб росіянам виробляти високоточну сучасну зброю, їм потрібні західні технології, яких в них немає. Імпортозаміщення, то вони хай один одному розповідають. Нема в них можливості робити високоточну сучасну зброю, тому що вони знаходяться під санкціями. Я думаю, що єдине, що вони можуть запропонувати іншим країнам, от єдине, це технології по виробництву ядерної зброї. То, що з Іраном були такі розмови, що начебто вони це планують. Потім перейшли на Міг-35. Ну, і ті літаки, які в них залишилися, вони можуть передавати. Хоча, ви знаєте, передати літак... Відома річ, що для того, щоб використовувати якесь озброєння, це і нас стосується, те, що ми отримуємо, то в ціну цього, ну, літака 30% – це гроші, які треба сплатити
для того, щоб окупувати, а 70% – це витрати, які йдуть на період його, ну, служби цього озброєння. Тому що туди потрібно дуже багато комплектуючих, дуже багато всього іншого. Я думаю, інші країни, які купують в Росії певне озброєння, їм само по собі озброєння, ну, купили літак, що далі? Він, розходники треба, нема. Тобто це не просто купили, це ще треба постійно туди ще постачати. В них такої можливості немає, щоб вони не розказували. Тому, я думаю, вони будуть зривати свої міжнародні контракти. Ну, слава Богу. Ну, от, до речі, вчора Путін виступав зі своєю прес-конференцією, і він сказав, що західні партнери Україні передадуть понад 400 танків. За цей час, поки от західні партнери будуть нам передавати, Росія зможе зробити 1600 новітніх танків. Брехня. Перше, значить, 1600 не за цей час, а за 3 роки. Це по-перше. По-друге, їхня промисловість на сьогоднішній день може виробляти 900 одиниць важкої техніки на рік. Це приблизно 450 танків і приблизно 450 інших, ну, броньованих машин БТРів, БМП. Тобто вони можуть виготовляти приблизно 20-25 танків на місяць. Тому казати, що тисяч, ну, казати, не мішки перегортати. Давайте поговоримо про те, що відбувається зараз на фронті, і про те, що відбувається з ПВК «Вагнер». Але спочатку подивимося короткий сюжет. Невже «Вагнер» забереться з України? Зрозуміти це зараз намагається вся західна преса, а приводом для розслідувань стала стаття у впливовому виданні «Блумберг», де йдеться, що після численних провалів в Україні вагнерівці хочуть зосередитися на воєнних операціях у Африці. Тож, які шанси, що саме так і станеться, аналізувала моя британська колега Світлана Чернецька. Кремлю не подобається незалежність засновника «Вагнера» Євгена Пригожина. Про це пише впливове видання «Блумберг». Мовляв, ця приватна військова група вимушена згорнути свою роботу в Україні і зосередитися на Африці. Вагнерівці відомі своїм залученням у конфліктах в Сирії, Лівії, Південно-Африканській Республіці, Судані, Малі. І до війни в Україні Пригожин залишався в цілковитій тіні, навіть не визнавав, що є засновником. На жаль, через технічні палатки не зможемо ми подивитись цей матеріал, але подивимося його трохи згодом. Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Олексій Гетьман, військовий аналітик. Майор запасу, все ж таки. Майор запасу. Національної гвардії. Національної гвардії, до речі, вітаю вас зі святом. Дякую дуже. Пане Олексію, як вважаєте, як зміняться і чи зміняться взагалі сила, розстановка сил, якщо вагнерівці вийдуть з України? Максимальна кількість вагнерівців, які приймали участь у бойових діях біля Бахмута, складала 45 тисяч військовослужбовців. Зараз залишилось 7. Тобто це не можна вважати вже таким потужним групуванням, яке було раніше. Стосовно цих розмов про Африку, чи будуть вони далі продовжувати бойові дії, про конфлікт Пригожина, Шойгу і Герасимова, ну це відомий конфлікт. Пригожин почав, мені здається, вже таку свою політичну діяльність, тому що він через засоби масової інформації починає звертатися до керівництва, військового керівництва Російської Федерації, до політичного керівництва, так розумію, тому що йому начебто перерізали всі засоби зв'язку, він не може достукатись, йому не вистачає набоїв, не вистачає снарядів і так далі. Але, ну, от що таке приватна військова компанія «Вагнер»? В багатьох країнах, в Сполучених Штатах, во Франції, в нас розглядався закон про те, щоб можна було формувати приватну військову компанію. Це не є злочин, це нормальна практика в цивілізованих країнах світу, коли, якщо ця приватна військова компанія не стає терористичною організацією. Приватна військова компанія – це щось на обставах охоронної фірми. Тобто її може найняти будь-яка приватна особа, приватна фірма, державна структура, будь-яка. Тому що якщо використання цих збройних формувань не заборонено законодавством ті країни, які звідки хочуть їх залучити, долучити для певних дій, не обов'язково військових дій. По великому рахунку, Пригожин не підпорядковується безпосередньо, як військовий підрозділ, ну, бригада якась, чи полк, чи мотострілок, ну, будь-яка Російська Федерація, безпосередньо керівництво, військовому керівництву. Вони працюють по найму, по контракту, вони можуть цей контракт резервувати. Тому, якщо він забажає, згідно російського законодавства, він може пускати до побачення, розвернутися і поїхати, куди він хотів, в Африку. Це не заборонено. Ну, він би так давно зробив, якщо б в нього не було якоїсь ще додаткової політичної мети. Зараз вона в нього є,
він починає свою вагу якось збільшувати в очах росіян, російського керівництва, розповідає про те, що наша армія збирається відрізати саме от ПВК «Вагнер», якісь зробити наступальні дії, щоб, ну і так далі. Тобто, начебто, ми під Бахмутом воюємо не з Російською Федерацією, не тримаємо там оборону, а в нас є якісь там думки про те, щоб саме приватну військову компанію «Вагнера» якось там знешкодити. Ну, хочеться сказати цій людині, Пригожину, що ну, не треба переоцінювати свою вагу. Нікому це не потрібно, щоб ми якісь розробляли плани саме проти тебе. В нас є плани захисту, плани наступу. А які там «Шеврон» чи приватна військова компанія, чи регулярна Російська Федерація? От подивіться, воює батальйон «Сомалі» з ДНР. Ну і що? Вони такі самі вороги, будуть так само знищені. Тому не переоцінюйтеся, пан Пригожин. А щодо Бахмуту, от яка ситуація там зараз, де от, власне, вагнерівці і зосередили всі свої основні сили, тому що за інформацією британської розвідки, після невдалих спроб штурмів, зараз там війська російські стають в оборону. Так, вони намагаються, вони роблять такі вдавлені позиції з захисту, тобто вони роблять муляжі, імітують велику потужну лінію захисту, так, є, ну, є в них, вони розуміють, що наступати далі в них ну, немає вже можливості так активно, як вони це робили ще місяць тому. Тому так вони приходять до певної активної, ну, до оборони. Знаєте, це не буде активно. От активна оборона – це коли ворог наступає, отак наші Збройні Сили воюють. І якщо доводиться відходити, ми відходимо на певні позиції, ми не тікаємо. Ми тримаємо оборону, як пан Волошин сказав, щоб не було, нам вже не буде соромно за те, що ми робимо. Як відбувався наступ? Два слова про Херсонську операцію. Сірський про це пан казав, що наші війська просунулись далі, ніж ми навіть очікували, ніж нам запланували, коли робили цей контрнаступ. Чому це відбулося? Тому що от вони активну оборону тримати не будуть. Вони тікають. І я впевнений, хочеться в це, дуже хочеться в це вірити, що коли почнеться наш наступ, може це буде під Бахмутом. Це генеральний штаб наш знає, а ми можемо аналізувати, можемо припускати, але якщо буде під Бахмутом, я думаю, що воно буде так само тікати, як було під Харковом і під Херсоном. Мені здається, що нема в них ті перехоплені розмови, які робить наша Служба безпеки, теж недавно в них було свято, про те, що доповідають полонені, яких ми допитуємо. Ну, там в армії вони бояться. Це дуже добре. Це дуже важливо. Вони там не просто низька мотивація, там ще то вони бояться, вони нас бояться, вони бояться хамерців. Ви знаєте, що Шукшина, дядька Василя Шукшина розповіла про хамерса? Є в нас хвилинка? Так, це звичайно. Буде... Ну, пам'ятаєте, бойові комарі, да, там птахізер. Так от, зараз це просто ну, важко. Американці готувалися напасти на Росію дуже давно. Це ж вони напали, ми ж розуміємо. На територію України, ну, ладно. Вони виробили ковід, навмисно таку хворобу, а потім зробили вакцини проти ковіда. Ці вакцини проти ковіда були вживлені мікрочіпи, і ті люди, які провакцинувалися в Російській Федерації, вони носять мікрочіпів, і по цим мікрочіпам дуже добре наводиться хамерс, тому такі точні влучання в нашій зброї. Коментувати, я не знаю. Оце я ну от комари було цікавіше, які кусають російськомовних, але ну от це далі пішло. Вже нанотехнології, хамерси, які на мікрочіпи реагують і. Пане Олексію, ви вже згадали про низьку мотивацію росіян. От, власне, якщо пам'ятаєте, буквально десь кілька тижнів тому, можливо, місяць, під Авдіївкою взагалі росіяни відмовлялися наступати, так. Але зараз там ну тривають дуже запеклі бої. Росіяни намагаються оточити місто. Да, вони, яка там ситуація? Нічого не нету. От там якраз з півдня от атакують Авдіївку, якраз от це батальйон «Сомалі». Тобто там ДНРовці, ну, ДНРовці, бандформування. Справа в тому, що там бойові дії йдуть вже з 14-го року, тобто 9 років. Там ну, багато чи мало наших хлопців та дівчат, які там воюють з 14-15 року. Там снайперські, антиснайперські групи, ну все, що є в наших підрозділах бойових. І вони дуже добре знають цю місцевість. Вони знають всі ходи, кожен кустик. Ну, розумієте, люди на багато років там з різною інтенсивністю тривали бойові дії. І люди так добре знають, що там відбувається, на відміну від росіян.
Тому я не впевнений в тому, що їм вдасться далеко просунутися. Але ще раз, ну, в нас, якщо вони туди зосередять ще якусь велику кількість людей, техніки та артилерійських пострілів, то, ну, на жаль, доведеться відійти. Але давайте пригадаємо, що казало наше військово-політичне керівництво перед тим, як ми готувалися до цього масованого російського наступу. Казали, що на деяких ділянках фронту нам доведеться відступати. Ну, це природне, так на війні буває. Але це не означає, що ми програли війну, чи це, ну, там все пропало, чи там хтось зраду почне розганяти. Ми маємо берегти наших військовослужбовців, ну, простіше кажучи, сили та засоби. І коли ми бачимо, що нема сенсу от саме цю точку утримувати, ну, про це казав, до речі, президент Зеленський, про те, що коли казав про Бахмут, що так, що не, якщо доведеться відходити, то ми відійдемо. І наше військове керівництво також погодилося, тому що, ну, якщо б було оточено, то нема сенсу там тримати людей, ми б вийшли. Тому я вірю в те, що ті хлопці та дівчата, там багато моїх друзів, тому що вони знають, там, це промзона, там росіянам буде дуже важко. Але, ще раз, якщо буде зосереджена дуже велика кількість сил та засобів з боку Російської Федерації, то можна буде відійти. Це не прорив, вони не прорвуть лінію фронту. А в чому важливість взагалі цього міста? А тещити, вони ж хочуть вийти з Авдіївки, не хочуть рухатись в бік Солідару. Ой, Господи Боже. В Бахмута на північ, на південь Вугледар. Тобто вони хочуть, у них взагалі були плани пробити через Бахмут щілину і потім з Верскупінська, через Ізюм та Слов'янськ рухатись в бік Бахмуту, з Бахмута на південь і, ну, розширити цей наступ в бік Вугледару, навіть до Гуляйполя, і оточити, зробити велике оточення два великих оточення наших групувань. Бахмуту вони не пробилися, вони вирішили робити невеличке оточення. От вони хочуть від Завдіївки, ну, на північ, звісно, в бік Бахмуту, в бік Часового Яру, в бік Константинівки, на південь, в бік Вугледару, намагатися точити наші війська. Вони не прорвуть лінію оборони, не прорвуть. Вона може просто трошечки посунути, це зовсім різні речі. А як ви зараз оцінюєте інтенсивність атак росіян? Тому що от я пам'ятаю, в Бахмуті там казали, що, ну, буквально кожні 15 хвилин нова хвиля. Зараз вони вже видихлись? Так, це місні атаки, м'ясні атаки, як вони це називають. Тобто, не шкодуючи людей, хвиля за хвилею. В Бахмуті, от кажуть, там інтенсивність боїв зменшилась. Вона дійсно там зменшилась, але вона не припинилась. Там продовжується запекло бої. Але головний удар, вони, ну, мені здається, що вони все ж таки зараз спробують пробитися в бік Авдіївки. Ну, по всій лінії фронту, починаючи від Куп'янська, ну, на півночі до Вугледара на півдні, оці 500 кілометрів, вони в різних містах намагалися прощупати нашу оборону, наші редути, як кажуть, і знайти щілину, щоб туди спрямувати основні сили. Я думаю, що вони побилися лбом о Бахмут, не вийшло, вони вирішили Авдіївку. Ну, далі буде Мар'їнка. Ну, може буде знову Вугледар, може буде Гуляйполе, може бути проба з півночі, там теж потужне групування, атакувати в бік Ізюма, в бік Слав'янська спроби вийти. Але ще раз, лінія фронту може змінюватись, ми можемо відходити, але це не прорив лінії фронту, це різні речі. При обороні це нормально, це і активна оборона, зміна позиції. Ну, по великому рахунку, давайте так. Нема ніякої лінії фронту, як ми бачимо її на мапі. Це певні вогневі точки, і можна рисувати лінію. Якщо була вогнева позиція тут, наш підрозділ якийсь потрапив під мінометний, наприклад, обстріл, ми відійшли на іншу позицію, там, наприклад, в бік, а не обов'язково назад, на більш нормальну позицію, де нам зручно тримати оборону та вести бойові дії. Ну, якщо на мапі, то це лінія змінилася. Ну, це умовна лінія. Такої лінії, от як в Першу світову окопи були прориті, от по окопам рисували лінію фронту. Нема такої лінії фронту. Вона динамічна, вона змінюється кожну годину по великому рахунку. Тому, ну, нічого страшного. А щодо оборони, от у нас зараз вистачає сил і техніки для того, щоб тримати оборону? Ну, знаєте, ми теж несемо втрати і теж втрачаємо сили та засоби, але от ще головне, що було з офіційних джерел, ми маємо аналізувати тільки офіційне висловлення. Офіційно було повідомлено, що на північ від Бахмута було підтягнуто невеличкі резерви для того, щоб не дати можливості росіянам з півночі оточити це місто. І ми їх там зупинили. Всі наші резерви, які ми готуємо до наступу, які зараз, ну, або набираються ще як гвардія наступу, або проходять бойове злагодження, вони, наші резерви, не задіяні в цих бойових діях, які зараз відбуваються на лінії фронту. Ми готуємося до інших дій, тому
мені здається, якщо десь ну дійсно буде погано, то ми в нас є чим, є можливість підсилювати резерв. Поки що ми його частково задіяли. Основні сили ми не задіяли. Це з офіційних джерел. От, до речі, стосовно інших дій, стосовно контрнаступу, Володимир Зеленський вчора японському виданню повідомив про те, що ми поки не готові, тому що нам не вистачає озброєння. Правильно сказав. Ну, знаєте, от я впевнений, що наступ – це певні бойові розпорядження кожному підрозділу до батальйону, до роти включно, де прописані їхні рухи, їхні дії, засоби зв'язку і так далі. Для того, щоб це відбулося, потрібно, щоб ті підрозділи, які ми маємо задіяти, були укомплектовані згідно штатного розкладу повністю. Якщо, наприклад, є і плюс, має бути певний резерв, ну, ми ж розуміємо, що під час наступу буду втрачати техніку, має бути резерв, який ми будемо долучати, щоб замінювати пошкоджену чи зруйновану техніку. Для цього треба, щоб в нас було не більше половини, не майже повністю, а повністю на 100% укомплектовані згідно штатного розкладу ці підрозділи. Тільки тоді ми маємо право починати наступальні дії. До цього давайте нічого страшного. Через тиждень, через два тижні, навіть через місяць це нічого принципово не зміни. Але якщо ми це зробимо прямо зараз, чому наші деякі наші друзі кажуть, що нічого чекати, давайте наступати, ви вже можете. Так, можемо, але ми поки що повністю не готові. Ми почнемо робити, коли будемо готові повністю. Не треба нас підштовхувати в спину, ми самі гірше вас розуміємо. Як ви оцінюєте взагалі темпи постачання нам озброєння? Повільно. Я вважаю, що це відбувається повільно, але не тому, що вони проти нас. Ці люди законослухняні, в них демократія, особливо європейська демократія, вона дуже інерційна. Вони законослухняні, вони мають виконати всі пункти, які потребуються з їхнього законодавства, плюс логістика складна. Вони це роблять не на зло нам, вони просто по-іншому не можуть. Вони максимально швидко, як вони можуть, це може дурне порівняння, але є людина спринтер, який може швидко бігати, а є стер. Як ти його що ти з ним не робив, він не пробіжить за 10-11 секунд 100 метровку. Ну, але пробіжить 120 кілометрів. Але вони стери, вони повільно, але коли вони це роблять, це стає вже незворотнім. Пане Олексію, у нас дуже мало часу залишилося. Хочу з вами ще одне питання обговорити, тому що в наші повітряні сили повідомляють, що масовані ракетні обстріли вже в минулому. Будемо на це сподіватися. Але самолітні чи були. Залишилося ще щось у росіян, чи несуть вони ще нам загрозу з повітря? Несуть. Загрозу. В них залишилось плюс-мінус 15% далекобійних високоточних ракет, які в них були. Ці ракети, які можуть вражати нашу територію вглиб, тобто, ну, не хочу міста називати, але є прикордонні області, і в них є багато ракет з комплексу С-300, в них зараз міняються. Це зенітно-ракетний комплекс, вони зараз змінюють комплекс С-300 на комплекс С-400. Ну, така ротація. От ті ракети, які були в С-300, вони не можуть бути використані С-400. Там, ну, так, інший калібр, це неправильно, але щоб простіше було. І ці ракети, їх треба утилізувати. Що вони зробили? Вони їх переробили, ми це добре знаємо, переробили в балістичні ракети. Вони недалекобійні і невисокоточні, вони летають 200-250 кілометрів, а не прикордонні області, в них 5-6 до 7 тисяч цих ракет. Вони можуть масово обстрілювати. Плюс вони почали використовувати авіацію, плануючи бомби, які можуть вражати наші цілі на відстані до 50 кілометрів вглиб. Тобто обстріли отакі великі, скоріш за все, будуть, ну вони ще скоріш за все будуть, але не такі масовані, як було раніше. Якщо і будуть обстріли, то, скоріш за все, будуть точкові обстріли по якомусь об'єкту. А от шахеди, С-300, плануючі бомби, прикордонні області, на жаль, вони в небезпеці досі. А ці от плануючі бомби, це, так розумію, ФАБ-500, які вони можуть переобладнати? Так, це, да, вони Тільки, будь ласка, коротко, бо у нас дуже мало часу. ФАБ-500, вони 500, значить, там півтонни вибухівки. Це дуже, вона вириває басейн, коли потрапляє. Вони просто можуть ці бомби переробити. Навіщо вони це роблять? Яка різниця? Де велика? Наше ПВО добре працює. Тому вони можуть не заходити в зону враження нашого ПВО, кидати цю бомбу і тікати. А бомба вже планує, і вона дуже рівнівна. 500. Пане Олексію, на жаль, закінчується у нас час. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли до нас в студії і поспілкувалися з нами. Переможемо. Обов'язково. Приходьте до нас ще, будемо раді бачити. Гарного вам дня. Навзаєм. Це був Олексій Гетьман, військовий аналітик.